Вітаю вас! Ви дивитеся єдине ранкове шоу Тернопільщини. Файний ранок на телеканалі UA Тернопіль. Мене звуть Мирослава Муквич, і ми продовжуємо серію актуальних скайп-включень. Отож, вмощуйтеся зручніше, і ми розпочинаємо. Сьогодні з нами на зв'язку інста-блогерка, мама двох діток і прекрасна дружина Інеса Мандрень. Привіт, Інесо! Привіт! Отож, дякую взагалі за те, що знайшла час для файного ранку. Як у тебе взагалі з часом в період карантину? Щось змінилося, якісь корективи, яких змін зазнав графік? З одного боку, в мене його і більше, якось вільніше стало, бо немає, в принципі, ти ж не підеш зараз десь до друзів, в гості, ще кудись. Так само чоловік майже завжди вдома. Не на роботі зараз, але з іншого боку, зараз садочки закриті, тому діти зі мною 24 години на добу, нон-стоп, онлайн, постійно. Тому з другого боку часу навіть стало трішки менше і графік став напруженіший. Постійно треба щось вигадувати дітям нове, цікаве, бо їм все набридло. Тому так. А прокидаєтеся раніше чи пізніше? Прокидаємося пізніше, в нас в сім'ї всі трохи сови, і діти, і ми, тому поки не потрібно нікуди зранку спішити, ми всі спимо трошки довше. Прокидаємося, коли встає найменший член нашої родини, Данило встає найперший, десь година 8-9, і ми вже всі разом з ним. Щодо інстаграму, чи стало тебе в ньому більше, чи навпаки менше? Мені здається, що сторі стало трішки більше, а постів менше. Зараз менше місць, де можна фотографуватися або вдома, або десь там біля дому. Але ще архіви, можливо, є якісь, так? Так, але архівів трішки є, мені пощастило, в мене чоловік-фотограф, то навіть в домашній обстановці ми якось можемо зробити якесь нове фото. Тому трішки є ще постати ще поки, але більше стало сторіс. Яке взагалі місце для тебе посідає інстаграм, соціальні мережі у твоєму житті? Особливо зараз це для мене такий собі спосіб подивитися ще там більше, якщо там моїх друзів, знайомих, оскільки я не можу їх зараз бачити постійно, не можу з ними зустрітися. Тому, переглядаючи там сторіс і пости, я бачу, що вони там пишуть, думають, чим вони зараз живуть. Тому це такий навіть своєрідний став спосіб спілкування один з одним. Я навіть бачила, що у вас зустріч однокласників кожного року проходить, так? Зараз він проходив в онлайн-форматі. Так, але то зустріч одногрупників, зустріч однокласників, так. Ми ще встигли зустріч однокласників якраз в лютому провели, а зустріч одногрупників ми постійно з одногрупницями моїми зустрічаємося щороку, часом навіть декілька разів на рік. І цього року ми дуже планували, дуже хотіли весною зустрітися, але не вийшло, то ми вирішили зробити таку зустріч онлайн, і було багато людей, трошки зібралися, і ми вирішили продовжувати. Нам сподобалось, ми вирішили, що такі зустрічі можна проводити щотижня, і на наступні вихідні знову запланували собі. Класно, класно. А тепер про тих, що завжди в пріоритеті, чоловіки, діти. Давай розпочнемо з дітей. В інстаграмі ти піджартовуєш, називаючи себе мамою двох драконів. Розкажи, як справляєшся з ними під час карантину, як розважаєш їх. Бачу, що Евелінці час від часу купуєш книги, розмальовки. Про це більше. Так, вони в мене дуже активні обоє, страшенно, особливо Данчик. Я думала, що поки не було в мене Данила, я думала, що в мене Евеліна дуже активна дитина, але після того, як з'явився Данчик, то я зрозуміла, що ні, це вона ще була не дуже активна. Але от з Евелінкою, їй от вже простіше, тому що я їй можу накачати якихось, наприклад, ігор там розвиваючих, вона їх дуже любить там вчитися рахувати англійську. Так само в неї зараз проходять онлайн-уроки англійської. Так, нам скидають відео, і вона так продовжує вчити англійську. Також я її купую. Вона дуже любить різні книжечки, всякі там писати, вчить чимось трошки читати по складах. Вже трішки навчилася нарешті на карантині. Часу було багато, то я її трошки вчу кожного дня. А Данчика треба постійно якось активно розважати. В цьому нам дуже пощастило, що в нас приватний будинок і своє подвір'я, бо я би не знаю, що би я з ним зробила. Чесно, я дуже співчуваю людям, які живуть в однокімнатній квартирі з малими дітьми, бо це дуже страшенно, напевно, важко, бо ми з Данилом, якщо гарна погода, то півдня він реально на дворі, на подвір'ї, там собі в пісочниці щось ходить, там собі по газончику щось таке. Але от мені зараз дивно, якщо не помиляюся, ми зараз спілкуємося з тобою, а Данчик спить, так? То так. Йому не заважають якісь, можливо, зайві звуки, бо є такі діти, що один шорох і вони одразу прокидаються.
Як зі сном. Є таке. Ну, я, в принципі, на всякий випадок пішла в іншу кімнату, але він спить. Якщо вже він засне, то він вже може спати під будь-які звуки. Ми з ним, ми з дитинства привчили його. І ще в тій кімнаті, де він спить, це, в принципі, він зараз спить в нашій спальні, там телевізор. І ми постійно, коли він засне, дивимося фільми, серіали, йому це зовсім не заважає. Він собі спокійно під них спить, тому він звик до такого. Стосовно прибирання, готування, чи під час карантину, є потреба більше готувати, більше прибирати вдома або ж навпаки? Так, ще прибирати це точно. 10 разів на день ми збираємо кіндери, збираємо заколочки в Лінкені, збираємо всі іграшки. Це таке прибирання реально кожен день. Якщо я раніше прибирала там 2 рази в тиждень, цього вистачало, не могла там ввечері поскладати іграшки, то зараз це постійне прибирання. Як перманентний стан у нас прибирання. Ну і готувати, в принципі, так само, тому що Евелінка обідала і вечеряла в садочку, і навіть на сніданок в садочок йшла, зранку тільки какао пила, а зараз вона весь час вдома, так само чоловік весь час вдома, тому та готувати і прибирати доводиться більше. А можливо, Евелінка допомагає готувати, прибирати або чоловік? Так, чоловік мені дуже допомагає, до речі, в усяких таких якихось і всяких моїх задумах, тому що в мене вже на карантині, я вже кажу, що дожилась до того, я не дуже люблю сад, город, всяке таке, але на карантині я вже грядки посадила, бузок сьогодні садити буду. Ну, коротше, зайнялася вже таким всяким. А Евелінка вчора, до речі, та вона дуже любить допомагати мені готувати їсти, хоча часом це виходить, що мені ще важче, але вчора вона сама собі повністю сама зробила собі омлет і дуже цим гордилася. Mm-hmm. Сьогодні знов хочу його зробити, і дуже їй сподобалось, так що вона потрошки так вчиться самостійності. А у вас вдома обов'язки розподілені так між тобою, чоловіком? Чи є якісь обов'язки в дітей? Ну, в дітей, в Данчика ще поки що ніяких обов'язків. Але Велінка, вона сама має встати, вмитися, передягнутися, там, почистити зуби і застелити ліжко, це її головний обов'язок. А так, в принципі, більше там дуже сильно я її нічим не напрягаю. Ну так, поприбирати та іграшки вже з собою, це вже вона може, але вона так лінується це робити страшенно. Ні в неї головне її, в неї постійно. Вона каже, Евеліна, в тебе немає ніяких проблем з проханням про допомогу, бо будь-що я її попрошу, каже, ну добре, але ти мені допоможи. Ну добре, але ти мені допоможи. Вона дуже любить, коли їй всі допомагають, тоді вона щось робить. Про чоловіка. Ось зараз ти вже згадала про те, що ви майже 24/7 разом. Чи щось змінилося? Чи, можливо, стало більше сваритися? Або ж навпаки, підтримуєте один одного в цей складний для кожного час? Ну, якщо чесно, от багато хто говорить, що вони там постійно сваряться, бо вже неможливо витримати один одного там 24 години на добу. Але нам якось, навіть я б сказала, що в нас навпаки стосунки стали ще ближчими і якось покращились. Відколи ми от так тісно постійно разом, то чесно, за весь карантин у нас ще не було ні одної серйозної сварки. Там щось таке дрібне могли посперечатись і все. А так, щоб ми посварилися, ні разу такого не було за карантин, чому я дуже здивована, бо я реально думала, що я буду скандалити ходити. Але якось от так, навпаки, найкращі стосунки стали. Деякі жінки кажуть, що під час карантину пізнали чоловіка якось з іншого боку, розкрили для себе з іншого так ракурсу. Як у вас цим? Ну, ми разом вже, якщо брати з періоду зустрічання, то вже 12 років, то там вже конкретно все розкрито. Але я кажу, от, що ми якось повернулися в той час, коли от ми більше часу проводили разом, от на початках вже наших стосунків, то воно дійсно якось повернулися ми до цього і стали більше часу проводити разом, більше там розмовляти один з одним, ділитися чимось один з одним. Бо коли той час там я на роботі, він на роботі, часу мало, потім діти, потім ще щось. І, ну, типу, часу на таку якусь звичайну розмову реально не вистачало. А зараз так, ми більше спілкуємося, більше якось там один одному розказуємо про те, що нас турбує, і от таке. Хто частіше виходить зараз на вулицю, там в магазин, наприклад, і так далі? Частіше, напевно, все-таки я, бо то я в нас сама соціальна персона, мені найбільше потрібно якесь, ну для мене реально важко так сидіти якісь і бачити постійно обмежену кількість людей, тому коли кудись потрібно сходити, то я сама викликаюся, що я піду. В мене ще бабця є, вона старенька, то я на період карантину я її прошу сидіти вдома, і вона, в принципі, це виконує, і я їй ношу там продукти, якісь щось купити, щось заплатити, щось їй там в банк треба, то це все роблю я, то там майже кожен день до неї так навідуюсь.
І тому щось я так найбільше, в принципі, з соціумом взаємодію за час карантину. Окрім того, ти почала бігати, що для тебе дивно. Розкажи про це нове заняття. Я казала, що якби не карантин, то я б, напевно, ніколи не почала бігати, бо я не дуже люблю, ніколи не любила, в принципі, біг, чесно скажу. З усіх видів спорту це, напевно, на останньому місці він десь був. Я могла піти в зал, могла там піти на плавання, на стретчинг, на повітряне полотно я ж ходила до карантину, на щось таке. Я дуже любила коли з тренером, а біг, ну, ніколи я не займалась дуже бігом. Я могла десь побігати там 3 рази підряд і все, і мені навредало. А під час карантину ти ж не підеш ні в зал, не підеш кудись з тренером займатися. І, в принципі, один з таких виходів для мене це був біг, тим більше, що біля мене є там дорога на Дальній Піаш, попри Кутківецький ліс, така безлюдна, де, в принципі, людей там особливо нема. І я вирішила попробувати, і я спробувала, і мене настільки затягнуло, що я реально полюбила біг, і мені тепер це подобається, я бігаю через день, часом навіть кожен день підряд, бо мені це якось заряджає енергію, додає енергії. Які успіхи! І я такий своєрідний відпочинок, що заодно від дітей на час карантину, бо я за ту годинку там їх не бачу, собі пробіжусь, прочищу собі думки, так класно, по свіжому повітрі, мені подобається. Успіхи які? Скільки кілометрів вже можеш пробігти? Сьогодні пробігла майже 6, може би пробігла ті 6 нарешті, бо хотіла пробігти 6, але було трохи спекотно сьогодні, так жаркувата погода, тому сонце світило якраз і не добігла 6, але вже майже 6, а починала я навіть 2 не пробігла, я пробігла щось трохи більше 1.5 і така захекана була, думаю, може то вже не бігти завтра, але побігла таки і вже щось трохи так по частково там за тиждень збільшую там на пів на кілометр. Тому, як я казала, якщо карантин завершить, то може в якомусь півмарафоні візьму участь там восени. Класно. Зараз в інтернеті ходить тренд відтворювати полотна відомих художників у фотографіях. Ти також долучилася до цього двіжу. Розкажи трошки більше про це. Я так розумію, чоловік фотографує тебе, так? Які картини ви вже відтворили? До речі, мені скинула одногрупниця моя Люба, скинула мені групу в Фейсбуці, де якраз люди роблять фоторепродукції з картин. Мені дуже сподобалось, я загорілася цим, розказала Богданові. Богдан мене також завжди підтримує всякі мистецькі такі акції. І йому сподобалось, і ми вийшли. Почала я з Яна Вермеєра, дівчина з сережкою, з перлиною сережкою, напевно, тому що це, в принципі, найлегше зробити. Це портрет, там не треба дуже чогось, там якогось антуражу. І ми спробували з нього. Потім Богдан говорить, ну давай зробимо карантинну версію в масці. Мені сподобалось, ми зробили в масці, всі зацінили. Потім ми відтворили американську готику разом вже з Богданом, фотографував нас штатив. Але ми дуже хотіли її зробити, бо це одна з моїх улюблених картин. І також вона, ну, ще більше, ніж оце дівчина з перлиною сережкою, і порівняти, з якою була реакція на нашу американську готику, то американська готика більше людям зайшла. От, і от тільки вчора якраз закинула ще нове фото, ми зробили французького художника. Поля Верлена ми зробили гравців карти, і там вже треба було трохи більше заморочитись, там взагалі там 2 чоловіки, тому я там ховала волосся, та під капелюшок ховала волосся, як могла, малювала собі вуса. От, але ну цікаво, мені сам цікавий процес це все робити, входити в різні образи, пробувати відчути те, що людина там відчуває, і думати, щоб максимально її передати. Ну цікаво, ми будемо продовжувати. До речі, наступне хочемо зробити картину відомого українського художника, якого всі знають більше як поета. Ми хочемо відтворити одну з картин Тараса Шевченка. Думаю, буде цікаво. Класно. А що зараз з фінансами? Адже ви сидите вдома, як відбувається весь цей процес? Бо деякі люди дуже нарікають, що в цей період вони почали менше заробляти або взагалі не заробляти, і як зараз виживати? Так, ну тут це дійсно проблеми трохи, ну з одного боку воно краще, бо то, що все-таки менше витрачаєш, бо велика частина завжди витрачалася на якийсь там новий одяг, який зараз дуже хіба онлайн купиш, на всякі там ресторани, бари і всякі такі розваги, там кіно, я дуже люблю кіно, це за ним, напевно, найбільше скучаю.
І на це тратилась така на подорожі, на це все тратилась велика частина грошей. Ну, мені тут плюс для мене, бо я така трохи хомячина. Я завжди, в мене завжди є якісь такі нормальні відкладення, з якими можна нормально прожити навіть пару місяців. Тому це така моя запасливість нас зараз рятує нормально, бо то, що дохід дійсно став менший. Так само Богдан зараз може працювати тільки на тих самих фотостоках, закидати фото, щось таке в режимі онлайн. І тому, так, да, доходу менше, але я кажу, що моя запасливість тут мене рятувала. Класно. Ну і наостанок поділися якимись інсайтами, які ти отримала під час карантину, якісь усвідомлення, що збагнула, як побачила світ з інакшого ракурсу боку. Ну, напевно, як і всі, перш за все, я навчилась цінувати такі прості речі, які для нас були в загальному доступі, там піти собі десь спокійно погуляти, прогуляти з дітьми по центрі, піти в те саме кіно чи в театр, поїхати навіть якесь найближче там сусіднє місто. Ну і для себе ще я визначила, це таке для мене відкриття, бо для мене, коли, наприклад, Евелінка була там, наприклад, в садочку якийсь там тиждень канікул, то для мене така трагедія була, кажу, о, цілий тиждень дитина вдома. А тут ми вже другий місяць і виявляється, що все можливо. Що якщо гарно все організувати, то навіть можна якось так все взаємодіяти з дітьми, навіть і встигати ще щось крім того робити, щоб далі дати за дітьми. Тобто це таке особисте для мене відкриття, що виявляється, це не так і важко. От. І, ну, але дуже вже хочеться дійсно десь поїхати, от, хоча б там, не знаю, той самий Львів, Чернівці. Я дуже хотіла в Ужгород на сакури і знов пропустила цього року. Але, ну, це дійсно дає нам, ми навчимося, напевно, всі навчаться тішитись таким простим, звичайним речем, яким, ну, яким не придавали значення раніше. Ну що ж, дякую тобі, Інесо, за відверту розмову, за хороший настрій, цікаві думки. Залишається лише побажати тобі миру в сім'ї і, звісно, всім нам здоров'я. Дуже дякую.